Тихий район, затишні будиночки з доглянутими газонами, дитячий сміх на подвір'ях. Ще вчора це була реальність для мільйонів людей. Власний дім – не розкіш, а норма життя. Символ стабільності та успіху, який здавався досяжним для кожного, хто був готовий працювати. Велика американська мрія – два поверхи, гараж на дві машини, барбекю на задньому дворі. Мрія, яка надихала покоління. Але ця мрія розсипається на очах. Сьогодні ми живемо в часи, де оренда маленької квартири з'їдає чи не половину зарплати. Де люди віком 30-40 років живуть з батьками, бо не можуть дозволити собі власне житло. Де молоді пари відкладають народження дітей, бо не мають де їх виховувати. Ціни на нерухомості у великих містах зросли настільки, що навіть успішні професіонали не можуть дозволити собі купити житло так легко. Там, де раніше вистачало 5-річної зарплати, тепер не вистачить і 15-річної. Люди середнього віку, які все життя відкладали на свій дім, з жахом розуміють, що їхні заощадження знецінюються швидше, ніж вони встигають накопичити на перший внесок. Ми опинилися в світі, де володіння житлом перетворилися з норми на розкіш, де мільйони людей живуть в постійному стресі, боячись втратити дах над головою через чергове підвищення цін. Цілі покоління втрачають надію на стабільність, яку давало власне житло. Як Люса взагалі дійшло до цього? Чого мрія про власний дім стає недосяжною метою? І найголовніше, чи є вихід з цієї ситуації? Можливо, винні забудовники-спекулянти, які не дають простому народу наразі утримати свої квадратні метри? А може корінь криється куди глибше у самій структурі сучасної економіки, де житло перетворюється з домівки на виключно фінансовий актив? А може ще якісь причини? У цьому відео ми спробуємо розібрати усі фактори, які призвели до нинішньої кризи нерухомості. І спробуємо розібратися, чи є надія на майбутнє. Чи все ж таки всім нам прийдеться жити в орендованому житлі? Мене звуть Валентин Красноперов, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Дякуємо всім, хто підтримує наш канал. За допомогою вашої підтримки ми справді можемо робити якісні, хороші відео і взагалі розвивати нашу просвітницьку ініціативу. А значить, нести людям базу про наше майбутнє економічне диво. Дякуємо всім, хто нас дивиться, ставить вподобайки, коментить, розповсюджує наше відео і загалом залишається з нами. Велике вам спасибі. Поїхали! Джеймс зробив усе правильно з точки зору традиційного уявлення про успіх. Він закінчив один з найпрестижніших університетів світу – Оксфорд. Отримав перспективну спеціальність інженера-електрика. Влаштувався на роботу зарплатнею вище середньої. Не зупинявся на досягнутому, двічі змінював роботу, щоразу підвищуючи свій дохід. І ось результат – у 41 рік він заробляє 75 тисяч фунтів на рік. Це вдвічі більше за середню зарплату в країні. Здавалося б, з таким доходом купити власний дім – це питання часу. Але реальність виявилась куди жорсткішою. Джеймс з дружиною і з трьома дітьми дотепер мешкають у орендованій квартирі. І це не тому, що вони ринкують гроші на розкішне життя. Їхня сім'я економить на всьому – від відпочинку до покупок. Чому ж так сталося? Справа в тому, що ціни на житло зростають ще швидше, ніж ростуть доходи навіть високооплачуваних спеціалістів. В Англії середня вартість житла у 8,4 рази перевищує річну зарплату. А в Лондоні цей показник сягає 13. Це означає, що навіть якщо людина буде відкладати всю свою зарплату, їй знадобиться майже десятиліття, щоб назбирати на будинок. Сім'я Откінсів розглядала варіант купівлі будинку в сусідньому місті Лішфілд. Але виявилося, що місячні виплати за іпотеку будуть на 350 фунтів більше, ніж їхня нинішня орендна плата. І це при тому, що вони вже зараз віддають за оренду майже 10 тисяч фунтів на рік. Щоб хоч якось справитися з ситуацією, сім'я вимушена йти на компроміси. Вони економлять на всьому – від догляду за дітьми до відпусток. Замість ресторанів – рідкісні замовлення додому. Замість дорогих відпусток – кемпінг в Уельсі або ж поїздка до родичів у Болгарію. Ну хоч би болгари восхитяться від привезених фунтів стерлінгів. Але навіть така економія не дозволяє їм назбирати на перший внесок на будинок. Елементарно, ціни знову-таки зростають набагато швидше, ніж вони можуть відкладати. Як каже Джеймс, просто неможливо заощаджувати так швидко, як роздувається ринок. І ось парадокс. Людина з престижною освітою, високою зарплатнею і відповідальним підходом до фінансів не може дозволити собі те, що ще покоління тому вважалося нормою для середнього класу – власний дім для своєї родини. Це змушує Джеймса та його дружину серйозно замислитись про майбутнє. Можливо, їм доведеться знову переїжджати в пошуках більш доступного ринку житла або відмовитися від планів щодо приватної освіти для дітей. Історія сім'ї Откінсів – не виняток. Згідно з дослідженнями, майже половина працівників у Великій Британії з доходом понад 70 тисяч фунтів на рік не можуть дозволити собі купити житло в своєму районі. А для 80% усіх працівників накопичити на перший внесок здається практично неможливим завданням. Це змушує задумуватися, адже якщо люди з високими доходами і люди, які є в
висококваліфікованими спеціалістами, і якщо у них є складнощі з накопиченням грошей на перший внесок, то що говорити про людей з середнім доходом або навіть нижче? Житлова криза – це не британська проблема, вона охопила більшість розвинених країн. І навіть країн, які розвиваються. Від США до Європи, від Австралії до Східної Азії молоді люди зіштовхуються з однією тією ж самою проблемою. Їм важко накопичити на житло. У США ситуація взагалі виглядає приголомшливо. Будинки, які батьки нинішнього покоління купували 20-30 років тому, зараз коштують у 4-6 разів дорожче. Наприклад, будинок, придбаний у 1995 році, за 145 тисяч доларів сьогодні оцінюється майже в 900 тисяч. І власник чесно зізнається, якби йому довелося купувати цей будинок зараз, він би просто не зміг собі цього дозволити. Я міг би сказати, що ця коробка наше з вами житло в майбутньому, якщо ви не перейдете за посиланням в описі і не почнете інвестувати разом з школою останнього капіталіста. Але я так не скажу, тому що інвестування – це, дорогі друзі, не магія, яка зробить зі 100 доларів мільйон буквально за короткий час. Та, власне, про таке ми і не говоримо в нашій школі. Ми говоримо про те, як ви можете примножити свої капітали, а не створити їх з нуля і багато. Наприклад, на курсі «За основи навстання для українців» кажемо таке. Ми приділяємо значну увагу тому, як інвестувати на фондових ринках і користуватися інвестиційними інструментами. Та ми не кажемо, що навчимо вас бути набагато успішнішими за ринок. Наша філософія проста. Фондовий ринок – це в першу чергу місце для примноження, а не заробляння капіталу. Так можна сказати про увесь процес інвестування. Тому так, звісно, жити в коробці або в нормальній квартирі – залежить від нас, від того, як ми заробляємо і інвестуємо. Ми ж можемо навчити, дати інструмент і надати принципи, яким чином примножити капітали. А робити це чи ні, звісно, залежить тільки від вас. Отже, якщо вам цікаво примножувати власні капітали, посилання в описі до цього відео. Нехай ваші гроші працюють на вас, навіть коли ви спите. Так, друзі, а хто тут цю коробку поставив? Хто тут бардак розводить? Що це за коробка? Хто її тут ставить і навіщо? А що з орендою? Квартира, яку всередині 70-х можна було зняти за 120 доларів на місяць, сьогодні коштує 2100 доларів. Це зростання більш ніж у 17 разів. При цьому зарплати за цей час виросли набагато скромніше. У Європі ситуація не менш складна. По всьому континенту молодь залишається з батьками все довше. Якщо в 2007 році середній вік, коли половина молодих людей починала жити окремо, становив 26 років, то до 2019 року він зріс до 28 років. А в таких країнах, як Іспанія, Італія, Греція, цей вік ще вищий – від 30 до 34 років. Ця ситуація змушує молодих людей залишатися жити з батьками набагато довше, ніж попереднє покоління. І це не тому, що вони ліниві чи не хочуть бути самостійними. Навпаки, багато з них працюють, навчаються, прагнуть незалежності, але просто не можуть дозволити собі власне житло. Ось, наприклад, історія Майри з Португалії. Вона працює і планує вступати до магістратури. Майра хоче жити окремо, мати власний простір. Але вона порахувала, якщо вона буде орендувати житло в Лісабоні, їй лишатиметься лише на найнеобхідніше. Тобто вона би заробляла лише на дах над головою і не мала можливості ні розвиватися, ні накопичувати. Візьмемо для прикладу Німеччину. Менше половини населення живе у власному житлі. Це один з найнижчих показників у Європі. І ця цифра не зростає, а падає, особливо серед молоді. За останні 20 років кількість молодих власників житла в Німеччині зменшилася майже вдвічі. Тепер лише кожен восьмий молодий німець живе у власному домі чи квартирі. Для порівняння, серед старшого покоління власниками житла є більше половини. Що це означає на практиці? Майже 20 мільйонів німецьких сімей живуть в орендованому житлі, і в середньому вони віддають за оренду майже третину своїх доходів. З кожних трьох зароблених євро один йде просто на те, щоб мати дах над головою. У світовому масштабі ситуація теж не найкраща. Є такий індекс, який співвідносить вартість житла до доходу. У 2023 році в Португалії, Канаді та США цей індекс перевищив 130. Що це означає? Просто кажучи, з 2015 року ціни на житло в цих країнах виросли на третину більше, ніж зарплати людей. І це не поодинокі випадки. У середньому по розвинених країнах цей показник близько 117. Тобто майже всюди з 2015 року житло подорожчало приблизно на 15-20% більше, ніж виросли доходи. Це величезна проблема, яка зачіпає мільйони людей по всьому світу. У 2025 році кожна п'ята людина на планеті зіштовхнеться з житловою кризою. Ця глобальна криза доступності житла формує нове покоління – орендне. Це люди, які до кінця життя так і не зможуть купити собі власного житла. Загалом це впливає на всі аспекти життя країн. Не формуються нові домогосподарства, вони відкладають народження дітей або взагалі не народжують. По суті, це впливає на те, що ніхто нічого майже не накопичує. Це б'є по національним капіталам. В свою чергу капітали застоюються,
менше конкурують, взаємодіють. Формується така певна фінансова стагнація, або іде все до цього. Найгірша ситуація нагадує замкнене коло. Чим менше людей можуть купити житло, тим воно стає дорожчим. Це підвищує ціну на оренду, через що людям ще важче накопичити на житло. Ми розглянули західні країни, тепер давайте про цю проблему поговоримо і в Україні. Тут ситуація теж складна, хоча певні її причини в певних моментах є різними. Основна ж причина – це ті складні обставини, в яких опинилася наша країна. З початку 2022 року ціни на нерухомість в Україні зросли досить суттєво. У багатьох регіонах, у деяких містах, вартість квадратного метра в новобудовах підскочила на 30-50%, а в Ужгороді зростання було ще більш разючим, ціни зросли в півтори рази. І це при тому, що доходи більшість українців залишилися практично на тому ж рівні. Середня заробітна плата, яка була близько 20 тисяч гривень на початку 2022 року, так і залишилась на цьому рівні зараз. Ситуація з орендою теж погіршилася. У Києві вартість оренди однокімнатної квартири зросла з 12 тисяч гривень на початку 2022 року до 14 тисяч гривень зараз. А у Львові ціни на оренду зросли більш ніж удвічі – з 8 тисяч гривень до 16 500 гривень. Щоб зрозуміти всю суть проблеми, уявімо собі, що є сім'я, де двоє дорослих отримують середню зарплату, тобто 40 тисяч гривень на сім'ю. Тепер майже половину зарплати вони мають віддавати на оренду власного житла. А ще потрібно харчуватися, одягатися, платити за комунальні послуги. Про який розвиток чи накопичення ми можемо говорити в цій ситуації? Звісно, триваюча війна – головний фактор, який вплинув на ринок нерухомості в Україні. Багато людей були змушені змінити місце проживання, що створило додатковий попит на житло в певних регіонах і призвело до зростання цін. Проте помилкою було б все списувати на поточні обставини. Проблеми на ринку нерухомості були і до широкомасштабного вторгнення. Просто воно, а саме наслідок його у вигляді того, що багато людей вимушені були переселитися, просто посилило проблеми, зробили їх більш очевидними. Згідно з даними на 2019 рік, більше третини молодих українців віком від 18 до 34 років все ще жили з батьками. І це не через власне бажання. Навпаки, більшість опитаних мріяли про власне житло. Але реальність така, що власним житлом могли похвалитися лише 16% опитаних. Близько 20% молоді мешкали в гуртожитках, а 27% змушені були винаймати житло. Коли ми порівнюємо ситуацію з житлом в Україні і з європейськими країнами, то різниця помітна неозброєним оком. В Європі на одну людину в середньому припадає 40 квадратних метрів, в Україні – 25. І це доволі чутливо і відмінно. Чому так? Бо на відміну від багатьох розвинених країн, Україна має свою історію з житлом. У нас досі багато людей мешкають у квартирах та будинках, збудованих ще за совєтських часів. Після 91-го року нові будинки з'являлися не так швидко, як хотілося б. Для прикладу, станом на 2020 рік середній вік житлового будинку в нашій країні становив аж 46 років, а нові будівлі складали лише 3% від усього житлового фонду. Чому більш детально говоримо про житлову кризу в Україні? Бо ми стартували з інших точок. І Україна взагалі зовсім іншої точки, ніж розвинені країни. Проте ситуація почала змінюватися в 19-му та 21-х роках. В Україні спостерігався справжній будівельний бум. За рік будувалося понад 11 мільйонів квадратних метрів нового житла. Здавалось, ось воно – вирішення житлової проблеми. Однак ця позитивна тенденція була перервана спочатку ковідом, а потім широкомасштабним вторгненням Москові. Близько 4 мільйонів українців повністю або частково втратили свої домівки внаслідок московської агресії. На початок 2024 року сума прямих збитків від руйнування житлового фонду в Україні сягнула 60 мільярдів доларів. Ці події призвели до ще більшої кризи на ринку нерухомості, адже з однієї сторони багато квадратних метрів було знищено, а темпи будівництва нового житла впали. І тут ви спитаєте, добре, панове з останнього капіталісту, ми зрозуміли, що в світі справді є житлова криза, ми погоджуємося, то як її вирішувати? А для того, аби зрозуміти, як її вирішувати, треба розібратися в причинах житлової кризи. І не тільки в Україні, але й у всьому світі. Хочете дізнатися, чому нові податки – це не панацея? На нашому телеграм-каналі ми розібрали досвід Канади, і введення такого податку призвело до дуже несподіваних наслідків. Ви дізнаєтесь, як благі наміри, по суті, привели до бюрократичного кошмару в Ванкувері і чому зниження витрат на оренду так і не сталося. Переходьте за посиланням в описі у відео і дізнайтесь, чому копіювання практик не завжди може привести до блага для України. Ну і загалом у нас дуже цікавий і якісний телеграм-канал, дуже багато фінансової, економічної, геополітичної інформації і дуже крута спільнота. Приєднуйтесь, будемо раді вас бачити. Отже, ми бачимо, що ціни ростуть набагато швидше, ніж зарплата. Раніше
люди могли собі на перший внесок назбирати доволі швидко, а далі доволі швидко купити собі будинок. Зараз навіть високооплачувані спеціалісти зіштовхуються з труднощами в процесі купівлі власного житла. Тож, чому так трапилось? Здавалося просто, люди, які хочуть купити житло, більше, ніж самих будинків. По-перше, чому так відбувається? По-друге, чому просто не можна побудувати більше житла? Виявляється, на це впливає багато різних факторів, і вони не такі очевидні, як може здатися на перший погляд. Тут замішані світова економіка і рішення урядів різних країн, і навіть нові технології. Кожен з цих факторів окремо не створив би проблему, але разом вони призвели до того, що власне житло стало недоступним для багатьох сімей. І найдивніше, що багато з тих причин спочатку здавалося хорошими новинами. Ну, наприклад, економіка зростає, а банки зменшують відсоткові ставки за кредитами. Це ж добре, правда? Але виявилося, що навіть такі гарні речі мають неочікувані наслідки. Щоб у цьому всьому розібратися, нам треба подивитися на кожну важливу причину окремо, яка впливає нині на ціну житла, для того, аби розібратися. А розібратися нам треба для того, аби, можливо, знайти якісь рішення. Щоб зрозуміти сьогоднішню житлову кризу, нам треба повернутися на 20 років назад. Саме тоді почалися процеси, які привели нас до нинішньої ситуації. Все почалося з бажання зробити як краще. На початку 2000-х Америка переживала непрості часи. Спочатку луснула бульбашка доткомів, коли акції інтернет-компаній різко впали в ціні. Потім сталися страшні терористичні атаки 11 вересня. Економіка опинилася під загрозою. Тоді влада США вирішила її підігріти. Як це зробити? Найпростіший спосіб – це зробити гроші дешевими. Тоді Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки знизила облікову ставку з 6,5% в 2000 році до 1% у 2003 році. Це призвело до того, що отримати житло стало набагато простіше. Ставки по кредитах справді дуже сильно впали. Тоді взагалі була надзвичайно цікава ситуація, і треба окремо, напевно, розбирати на капіталісті. Багато грошей просто влилося в світову економіку. Тоді і в українську економіку воно влилося. Потім воно, звісно, все гарненько гепнеться і будуть проблеми. Але, в принципі, майбутні роки були доволі активними, і грошей було справді надзвичайно багато. А так, в Сполучених Штатах Америки, якщо іпотека під 7-8% вважалася звичайною справою, то зараз вона була під 3-4%. Щоб зрозуміти, наскільки це велика різниця, давайте порахуємо. При кредиті в 200 тисяч доларів на 30 років ставка 8% означала б щомісячний платіж близько 1500 доларів. А ось при ставці 4% платити довелось б лише 950 доларів на місяць. Економія – 550 доларів щомісяця або 6600 доларів на рік. За 30 років різниця складала б майже 200 тисяч доларів. Тобто, по суті, другий будинок. Неважко зрозуміти, чому люди кинулися брати кредит. Але це явище збільшеного попиту і від того збільшення вартості житла, воно ж відбувалося не тільки в Сполучених Штатах Америки, а й по всьому світу. На графіку ви можете бачити, як змінювались ціни на житло в країнах Великої Сімки. Майже всюди спостерігалося різке зростання, за винятком Німеччини та Японії. Особливо сильний бум спостерігався в країнах Південної Європи. Звісно, не тільки там. Але от вам приклад, в Іспанії і Ірландії – ціни на житло зросли більше, ніж удвічі за кілька років. Це було справді глобальне явище, яке змінило ринок нерухомості в багатьох країнах. Водночас уряд Сполучених Штатів Америки просував ідею «житло для кожного». У 2002 році Буш-молодший проголосив ціль для меншин збільшити кількість їх будинків до 5,5 мільйонів до кінця десятиліття. Мовляв, кожен американець мав мати можливість і змогу купити собі власний будинок. Звучить начебто надзвичайно класно. Правда. Але проблема в тому, що американські банки почали роздавати кредити навіть тим, хто їх не може потягнути. З'явилися так звані субстандартні іпотеки – кредити для людей з низьким доходом або поганою кредитною історією. Часто це були кредити з плаваючою ставкою. Спочатку дуже низькою, а потім вона різко зростала. Наприклад, ви берете кредит під 2% на перші 2 роки, а потім ставка підскакує до 8%. Уолл-стріт швидко зрозумів, як на цьому можна заробити. Він почав пакувати ці проблемні кредити в певні такі пакети, які продавали як фінансовий інструмент по всьому світу інвесторам. Це називалося «Цінні папери, забезпечені іпотекою» – MBS. І хоч вони були дуже ризиковані, рейтингові агентства давали їм високі оцінки надійності. Такі низькі відсоткові ставки призвели до справжнього буму на ринку нерухомості. Люди почали розглядати будинки не просто як місце для життя, а як спосіб швидко заробити. Поставте себе на місце середньостатистичного американця Джона. У 2002 році він купив свій перший будинок за 150 тисяч доларів, взявши іпотеку під 4% річних. Його щомісячний платіж складав лише 700 доларів. Через 2 роки ціна будинку зросла до 200 тисяч доларів. Джон вирішив скористатися ситуацією.
він взяв другу іпотеку під заставу свого подорожчалого будинку і купив ще один будинок за 180 тисяч доларів, який здав в оренду. Орендна плата повністю покривала його іпотечні платежі. До 2006 року обидва будинки Джона коштували вже по 250 тисяч доларів кожен. За 4 роки він збільшив свій капітал на 50%, майже нічого не роблячи. Банки теж включалися в цю гру, вони почали видавати все більше і більше кредитів, практично не вивчаючи платоспроможність своїх клієнтів. З'явились так звані кредити «Ніджа». Вони давалися людям без доходу, без роботи і без активів. No income, no job, no assets. Банкіри розуміли ризикованість таких кредитів, але вірили, що все перекриє постійний ріст ціни нерухомості. Багато людей використовували цю ситуацію, аби взяти кредит під свій будинок, який став дорожчим. Вони купували нові автомобілі, робили ремонт або навіть купляли другий будинок для того, аби здати його в оренду. Здавалося, що ціни будуть рости вічно, і кожен може заробити, взявши в кредит будинок і продавши його. Але в 2008 році все обвалилося, ціни на нерухомість різко впали. У деяких регіонах США вартість будинків знизилася на 40-50%. Мільйони людей опинилися в ситуації, коли їхній борг по іпотеці перевищував вартість будинку. За 2008 рік в США було здійснено 3 мільйона 100 тисяч процедур стягнення житла за борги. Це означає, що кожні 13 секунд хтось втрачав свій дім. До 2010 року близько 11 мільйонів американців, це чверть всіх власників житла з іпотекою, опинилися під водою, тобто заборгували банку більше, ніж коштував їхній будинок. Це, звісно, торкнулося не тільки США, криза ширилась по всьому світу. Америка – це країна, яка, по суті, системно формуюча для глобальної економіки. І проблеми в ній потім ширяться по всьому світу, як якісь нові підходи ширяться по всьому світу. А вони ширились, зокрема, і ці негативні підходи, власне, які потім і вилізли боком. До речі, про світову кризу 2008 року ми спробуємо зробити таке якісне і доступне відео. Нам здається, що воно багато чого пояснить нашим глядачам. Тут ми доволі коротко намагалися розкласти цю ситуацію, аби зараз далі підвести її під контекст подальшого здорожчання житла. Але якщо вам цікаво взагалі розглянути цю кризу, і як взагалі до неї дійшли, і як вона впливає навіть дотепер, то пишіть в коментарях. Банки в Європі, які купили американські цінні папери, пов'язані з іпотекою, теж зазнали значних збитків. Загалом економіка багатьох країн опинилася тоді в рецесії. А давайте поговоримо тепер знову про Україну, як у нас проявлялася ця бульбашка нерухомості. Всі, хто жив у великих містах, напевно пам'ятають той час, коли всі навколо купували квартири. І це було не випадково. Україна переживала свій власний бум нерухомості, який по своїх параметрах, деяким з них, був навіть куди інтенсивніший, ніж на Заході. На початку 2000-х років в Україні почали даватися ознаки результати економічних реформ. Це збіглося з сприятливою ситуацією у світовій економіці та на сировинних ринках. Країна стала привабливою для іноземних виробників, які почали відкривати тут свої підприємства. Все це створювало оптимістичні настрої і сприяло економічному зростанню. Як і всьому світу, Україна теж проводила політику низьких відсоткових ставок. Але на відміну від західних країн, у нас взагалі не було ніякої регуляції в фінансовому чи інвестиційному секторі. Якщо брати ринок нерухомості, то навіть зараз є певні проблеми з регулюванням. То що тоді говорити про ті часи? Щоб ви зрозуміли масштаб проблеми, давайте подивимося на цифри. Облікова ставка Національного банку України знизилася з рекордних 82% у 98-му році до всього лише 7% у 2002 році. Для країни, що розвивається, це було надзвичайно низьке значення. Фактично, економіку стимулювали на повну потужність. Але була ще одна ситуація, яка відрізняла нас від країн Заходу. В Україні практично не було нормальних інструментів інвестицій. Їх зараз небагато, а тоді взагалі була повна біда. Подумайте просто елементарно, куди людині інвестувати гроші? Акції, облігації? Та люди тоді взагалі не знали, що це таке. Та й інвестувати в такі інструменти в той час було набагато складніше, ніж зараз. А от квартиру купити за зароблені гроші – це зрозуміло. Всі так роблять, і я так зроблю. Власне, це стимулювало і попит на житло і, в свою чергу, ціни на нього. Фактично, нерухомість стала чи не єдиним інвестиційним інструментом для українців. І ось від ситуації люди почали більше заробляти, з'явились вільні гроші, які хотілося кудись вкласти. А тут квартири, які щороку дорожчують. Здавалось би, ідеальний варіант для інвестицій. І люди почали масово купувати житло, часто навіть не для того, щоб в ньому жити, а саме як спосіб зберегти і примножити свої заощадження. Шалене зростання цін тільки підігрівало цей ажіотаж. Люди бачили, як їхні знайомі заробляють на перепродажу квартир і теж хотіли встигнути заскочити в останній вагон. Це створювало своєрідне замкнене коло. Чим більше людей купувало житло, тим більше зростали ціни. А це, в свою чергу, приваблювало нових покупців. Окремо варто згадати про
мінус повільної дії. Це про валютні іпотеки, які тоді банки роздавали наліво і направо. Люди брали тоді саме валютні кредити під відносно низькі відсотки, не замислюючи про майбутні валютні коливання. Власне, далі це підкине надзвичайно велику міну для нашої макроекономіки. Влада буде займатися популізмом, особливо регіонально, і буде тримати вже курс до останнього, поки не спалить всі золотовалютні резерви, аби українці не взірвалися від несправедливості, що їхні кредити в доларах коштують в гривні тепер не менше, а набагато більше. Передаємо привіт, зокрема, Єгипту, який пропонував роздавати кредити у валюті в Україні. Здобули. А тепер погляньте на цю діаграму. Вона показує, наскільки вражаючим було зростання цін на житло в Києві. З 2000 по 2007 рік вартість квартир у столиці зросла в 13 разів. Це означає, що якщо ви купили київську квартиру за 10 тисяч доларів на початку цього періоду, то до кінця 2007 року могли б продати її вже за 130 тисяч доларів. Просто уявіть собі цей прибуток. Особливо вражаючим був 2006 рік. Лише за цей рік ціни на житло в Києві зросли вдвічі. Квартира, яка на початку року коштувала 65 тисяч доларів, до кінця року вже оцінювалась у 120 тисяч. Такі темпи зростання перевершували навіть те, що відбувалося у найгарячіших точках Сполучених Штатів Америки чи Європи. В Україні було просто більше простору для спекуляцій, ніж в західних країнах. Відсутність якісного регулювання, просто купа дешевих грошей в економіці. Можливість заробити грошей на перепродажі, бо постійно зростає ціна на квартиру. Все це створювало ідеальні умови для роздування бульбашки на ринку нерухомості. Звісно, як і будь-яка бульбашка, ця теж не могла роздуватися вічно. Коли прийшла світова фінансова криза 2008 року, вона боляче вдарила і по українському ринку нерухомості. Ціни різко впали, багато людей опинилося в складній ситуації з валютними кредитами, які стали неможливо виплачувати через девальвацію гривні. Після цього шаленого зростання настав період довгого спаду. Погляньте на графік. Вартість житла у Києві продовжувала падати аж до 2017 року. Це було довге, болісне коригування ринку після луснувшої бульбашки. Лише з 2017 року ми побачимо ознаки відновлення, але навіть тоді вони не змогли досягти колишніх висот. Для порівняння, якщо 2008 року середня вартість квартири в Києві коштувала 135 тисяч доларів, то в 2020-му вона становила 94 тисячі доларів. Навіть через більше ніж 10 років після кризи ринок не зміг відновитися і досягти своїх колишніх пікових значень. Дивно, правда ж? За свою діяльність у 2000-х ми критикуємо банки, що вони роздавали дешеві кредити всім наліво і направо, не перевіряючи навіть, чи зможе людина бути платоспроможною. А тепер ми скаржимося, що людям важко купити квартиру і отримати іпотеку. І здається, ви потрапили в певну пастку, коли недоступне житло – це погано. А коли доступне – теж погано. Але насправді все набагато складніше. Житлова бульбашка 2000-х років показала, як небезпечно, коли фінансова система виходить з-під контролю. Але і сьогоднішня ситуація не краще. Ціни на житло знову ростуть, а купити його стає все складніше. Тож чому так сталося? Які нові фактори впливають на ринок житла? Здається, що чим більше ми намагаємося вирішити цю проблему, тим складнішою вона стає. От про це все ми зараз будемо говорити і далі. Залишайтеся з нами. Дорогі друзі, ми продовжуємо підтримувати Сили оборони України. Зараз мова буде про надзвичайно гарячий напрямок, а саме вугледарський. Екіпажу дальньої повітряної розвідки роти Очі 120-го окремого розвідувального полку потрібен мікроавтобус. Він необхідний для транспортування БПЛА і буде обладнаний робочими місцями для оператора та пілота дрона. Цей збір ми допомагаємо закрити з нашими друзями, ютуб-каналом «Історія без міфів». Вже зібрано 500 тисяч гривень з 800 запланованих. Тож, дорогі друзі, банка буде за посиланням в описі до цього відео. Приєднуйтесь до дуже важливих зборів. Це наша пташка. А ось це обладнання, яке нам потрібно для ефективного виконання бойових завдань. Для облаштування мобільного робочого місця екіпажу розвідки потрібна більша автівка. Скануйте QR-код, донатьте на облаштування робочого місця екіпажу дальньої розвідки роти Очі. Після фінансової кризи 2008 року банки повернулися до політики низьких відсоткових ставок. Здавалось би, це все ж таки знову зробить житло доступнішим. Начебто, давайте зробимо як в 2000-х, але
Сталося зовсім інакше. Ціни на житло почали активно зростати, а от купити його стало набагато складніше. Тож давайте розберемося, чому так сталося. Спочатку поглянемо на цифри. Наприклад, Федеральна резервна система США тримала ключову ставку на рівні 0,25% з 2008 по 2015 рік. Європейський центральний банк пішов ще далі, встановивши від'ємну ставку в мінус 0,5% у 2014 році. Здавалось би, це мало привести до буму нерухомості в 2000-х, але реальність виявилася зовсім інакшою. Одна з причин – після кризи 2008 року багато будівельних компаній збанкрутували або скоротили обсяги будівництва. Вони боялися повторення кризи і стали обережнішими. В результаті нового житла стало будуватися менше, а попит на нього залишився високим. Це призвело до дефіциту житла у багатьох містах і, як наслідок, до зростання цін. Наприклад, у США кількість виданих нових будинків впала з 2 мільйонів 100 тисяч у 2006 році до менш ніж 600 тисяч у 2009 році. І хоча потім ситуація почала покращуватися, до докризових показників будівництво так і не повернулося. Банки також змінили свій підхід до видачі кредитів. Якщо до кризи вони готові були надавати кредит майже кожному, то після їхні вимоги до потенційних позичальників стали куди жорстокішими. Банки почали ретельно перевіряти кредитну історію, вимагати підтвердження стабільного доходу, збільшили розмір першого внеску. Якщо раніше можна було взяти кредит, маючи лише 3-5% від вартості житла, то тепер банки вимагали 20% і навіть більше. Все це призвело до того, що отримати іпотеку стало набагато складніше, особливо для молодих людей або тих, хто не мав ідеальної кредитної історії. Але навіть якщо людині вдавалося отримати схвалення на іпотеку, вона зіштовхувалася з іншою проблемою. Виявилося, що зниження відсоткових ставок не зробило доступнішим житло. Воно настільки швидко зростало, що вартість житла з'їла всі ефекти від низьких ставок. Ось наочний приклад. У 2010 році середня ціна будинку в США становила близько 220 тисяч доларів. При ставці 5% річних щомісячний платіж за 30-річною іпотекою складав би приблизно 1200 доларів. Здавалось б, непогано, але до 2022 року середня ціна будинку зросла до 430 тисяч доларів. І навіть при нижчій ставці в 3% щомісячний платіж вже становив 1800 доларів. Тобто, навіть з нижчою ставкою люди мають платити на 600 доларів більше щомісяця. І це величезна різниця для більшості сімей. І це без урахування того, що замість 11 тисяч доларів першого внеску, зараз при таких умовах, які ми говорили, мати треба 86 тисяч доларів. Накопичити таку суму для багатьох швидко, принаймні, просто нереально. Ще одним фактором стало посилення регуляції на будівельному ринку. Після кризи багато країн впровадили нові правила, які вплинули на ринок нерухомості. Це і жорсткіші екологічні норми, і обмеження на висотність будинків, особливо в історичних місцях. Ряд цих факторів зробило будівництво довшим, складнішим і, звісно, дорожчим. І хоча ці пропозиції справді вони були покликані для того, аби покращити саме житло і загалом прийняття громади нового житла і багато факторів, вони, по суті, ускладнили будівництво і зменшили кількість видачі нового житла, що вплинуло і на саму ціну. Тобто ціна при сталому попиті і все меншій пропозиції зростає. На відміну від 2000-х, коли будівельний бум супроводжувався швидким зростанням економіки та доходів, після 2008 року ситуація була іншою. Особливо це помітно в Європі, де багато країн зіткнулися з тривалою стагнацією. Люди не відчували, що їхні доходи зростають, навіть якщо економіка повільно відновлювалася. Це означало, що навіть з низькими відсотковими ставками багатьом було важко дозволити собі купівлю житла. Але, звісно, це ще не все. Ринок став глобальним, багато жителів різних країн, які розвиваються, але де вже почався з'являтися середній клас, який, в свою чергу, має обмеження на інвестування всередині своєї країни, а мова йде в першу чергу про КНР. Так от, люди звідти почали інвестувати в освіту, зокрема, в стабільні країни, в розвинені країни. І не тільки, до речі, з Китаю, з Близького Сходу і навіть Московії. Для батьків це був спосіб зберегти свої гроші, а також отримати можливість проживати в більш розвинених і кращих країнах. Це й підняло ціни на житло у популярних містах. З'явилися нові технологічні фактори. Поява таких сервісів, як Airbnb, змінила ринок оренди. Тепер власники квартир могли заробляти більше, здаючи житло туристам на короткий термін, ніж довгостроковим орендарям. Це призвело до того, що багато квартир у центральних районах міст вийшли з ринку довгострокової оренди, ще більше посиливши конкуренцію за квадратні метри. Ще одним важливим фактором стало зростання частки інвестиційної нерухомості.
Великі корпорації та фонди почали активно купляти житлову нерухомість. Загалом розглядаючи як надійний актив в умовах економічної невизначеності. Наприклад, у США компанія Blackstone Group за кілька років після кризи 2008 року стала найбільшим приватним власником житла, придбавши десятки тисяч будинків. Це ще більше підігріло ціни і зменшило доступність житла для звичайних покупців. Отже, ми побачили парадоксальну ситуацію. Незважаючи на політику низьких відсоткових ставок, особливо до ковіду, звісно, все ж таки люди не побачили більш доступної можливості купити власне житло. Ба більше, ця мрія стає все більш недосяжною для людей. Якщо в 2000-х роках причиною зростання ціни на нерухомість була надмірна стимуляція, по суті, ринку нерухомості і навіть бульбашка, то тут ми маємо надзвичайно високий попит при дуже обмеженій пропозиції. З одного боку, ми маємо м'яку монетарну політику, яка теоретично повинна стимулювати будівництво та купівлю житла. З іншого, жорсткі регуляції, обережність банків та будівельників, повільне зростання економіки і доходів – все це створює унікальну ситуацію, коли гроші в економіці є, але утримати їх і використовувати для купівлі житла стає все складніше. Але це ще не вся історія. Зміни ціни на ринку життя відображаючи глибинніше соціальні, навіть демографічні процеси. Змінюється стиль життя людей, їхні пріоритети і очікування. І вони прямо впливають на те, як сьогодні виглядає ринок нерухомості, а точніше, як розвивається житлова криза. Але про це ми поговоримо в наступній частині нашої розповіді. Світ навколо нас змінюється з неймовірною швидкістю, і ці зміни не оминули і ринок житла. Те, як ми живемо, працюємо, навіть думаємо про наше майбутнє, сильно відрізняється від того, що було нормою для наших батьків чи сусідів. І всі ці зміни мають прямий вплив на те, як виглядає сьогодні житлове питання. Давайте почнемо з демографії. Покоління, яке народжено з 81 по 96 рік, міленіалів, воно є одним з найбільших в історії. У США їх, наприклад, 72 мільйони, і воно якраз це покоління в тому віці, коли люди активно купляють собі житло. Але реальність така, що багато з них не можуть собі дозволити те житло. Чому? Ось зараз ми будемо говорити. Зовнішня міграція відіграє все більшу роль у формуванні ринку житла розвинених країн. Останніми роками ми спостерігаємо значний приплив молодих, амбітних людей з усього світу до економічно розвинених регіонів. Вони приїжджають на навчання в пошуках кращих можливостей для роботи або просто заради вищої якості життя. Візьмемо, наприклад, Канаду, яка наразі ще поки має чи не найліберальнішу міграційну політику серед розвинених країн. У 2021 році країна прийняла рекордну кількість нових постійних резидентів – понад 400 тисяч осіб. І це не враховуючи тимчасових працівників та студентів. Всі ці нові жителі створюють додатковий попит на житло, часто конкуруючи з місцевими мешканцями. Це призводить до значного тиску на ринку нерухомості, особливо у великих містах, які є найбільш привабливими для іммігрантів. В результаті ціни на житло в Торонто чи Ванкувері зростають набагато більше, ніж доходи самих жителів, що тільки посилює проблему. Старіння населення теж впливає на ринок житла, і цей фактор неоднозначний. За даними Євростату, частка людей віком 65 років і старше в Європейському Союзі зросла з 16% у 2000-му до 20% у 2020-му. Очікується, що до 2050 року цей показник сягне 30%. Це означає, що майже третина населення Європи буде пенсійного віку. З одного боку, люди живуть довше, але це й означає, що люди довше живуть в своїх будинках. Великі сімейні оселі, які б ідеально могли підходити до молодих сімей, в принципі, часто заселені одним або двома літніми людьми. Це фактично виключає значну частину житлового фонду з активного ринку нерухомості. З іншого боку, багато літніх людей розглядають свою нерухомість як фінансовий ресурс для забезпечення своєї старості. Вони можуть продавати більші будинки і купляти менші, отримуючи додатково ще гроші або брати зворотну іпотеку. Оце повертає начебто житло на ринок, але і означає, що молодь втрачає можливість утримати такі будинки в спадок. Зміни на ринку праці теж сильно вплинули на ситуацію з житлом. Раніше було нормою працювати на одному місці все життя. Зараз же люди часто змінюють роботу, а то й професію. Багато хто працює на фрилансі або в стартапах. З точки зору банків, такі працівники виглядають менш надійними позичальниками, тому отримати іпотеку стає складніше, навіть якщо ваш дохід достатньо високий. Змінився і сам стиль життя. Ми стали більш мобільними і менш прив'язаними до одного місця. Раніше люди купляли будинок і жили в ньому десятиліття. Зараз можуть приїжджати чи не кожне декілька років. І приїжджати не тільки в інше місто, чи область, чи штат, але й в іншу країну. Цифри показують, наскільки сильно змінилася ситуація. Сьогодні середній працівник у США змінює роботу кожні 4 роки і 2 місяці. А ще 40 років тому люди працювали в одному місці в середньому 8 років і 2 місяці. Майже вдвічі довше. Молоді працівники у віці від 25 до 34 років взагалі міняють роботу кожні майже 3 роки. Люди стали переїжджати набагато частіше, ніж раніше. В середньому американець зараз 12 разів може переїжджати. Це означає, що в середньому люди змінюють домівку
кожні 6-7 років. Такі ситуації оренда здається більш привабливою опцією. Вона дає гнучкість і свободу руху, які так цінують сучасні працівники. Можливість легко змінити місце проживання відповідно до нової роботи або життєвих обставин стає важливішою за стабільність володіння власним житлом. Отож, оренда має свої переваги. Ви не несете відповідальності за ремонт даху чи заміни труб. Не потрібно платити податок за нерухомість чи страховку. За все це відповідає власник. Для багатьох людей, особливо молодих, відхід від таких зобов'язань виглядає дуже солодко і приємно. Ми також стали більш самотніми. Все більше людей живуть самі або в невеликих домогосподарствах. У Європі, наприклад, сьогодні третина домогосподарств складається з однієї людини. Це означає, що потрібно більше окремих житлових одиниць для розміщення того ж числа людей. Змінилася наша споживча поведінка. Раніше люди були більш схильні до заощаджень. Вони відкладали гроші на великі покупки – будинок, автомобіль. Зараз вже ми бачимо тенденцію до того, що люди віддають перевагу меншим, але частішим витратам. Замість того, щоб економити на великий будинок, люди витрачають гроші на подорожі, гаджети, розваги. Це те, що приносить миттєве задоволення. Ця зміна також пов'язана із розвитком шерінгової економіки. Навіщо купляти автомобіль, якщо можна замовити уклон? Навіщо купляти будинок, якщо можна просто орендувати житло? Ці нові моделі споживання змінюють наше ставлення до власності. Люди віддають перевагу більше доступу до речей, ніж володіння речам. Це стосується, звісно, не тільки житла, але й багатьма іншими аспектами нашого життя. Змінилися і стандарти нашого життя. Якщо подивитися об'єктивно, то запити до життя у минулих поколінь були куди скромнішими. Так, вони могли собі дозволити і хотіли купити собі автомобіль або будинок, але загалом їхні запити були куди меншими, ніж зараз. Вони менше їли в ресторанах, менше подорожували, менше змінювали одяг чи гаджети. Зараз ми хочемо все одразу. І житло, і соціальні розваги, і подорожувати. От все хочемо. Ще один важливий фактор – прагнення до самореалізації. Раніше було нормально залишитися там, де ти народився, і працювати на будь-якій роботі, яка забезпечувала стабільний дохід. Зараз вже молоді люди прагнуть реалізувати свій потенціал, і часто це означає переїзд у велике місто. Це створює додатковий тиск на ринок житла в мегаполісах та економічних центрах. Але є ще інший бік медалі. Якщо ми подивимося не на великі міста, а на менші населені пункти, то побачимо зовсім іншу картину. В багатьох провінційних регіонах житло стає більш доступним. Це пов'язано з демографічними проблемами. Молодь виїжджає, населення старіє. В результаті в деяких регіонах з'являється надлишок житла, і ціни на нього падають. Отже, виходить парадоксальна ситуація. Багато молодих людей не можуть собі дозволити купити житло через те, що житло зростає в ціні все більше і більше за різних причин, через постійну міграцію, через зміну соціального способу життя, і також через старіння населення і ряд речей, які впливають на ціну. З іншого боку, в малих містах ціни на житло так не зростають. Але разом з тим роботи там не так багато, молодь звідти їде, а старі люди не купляють нове житло. Виходить, теж замкнуте коло. У великих містах робота є, але з житлом все складніше. У малих містах роботи немає, але житло доступне. Ну і ще раз, люди багато подорожують, рідко пускають коріння і піднімають попит на орендоване житло. Житлова криза – це складна проблема, яка зачіпає мільйони людей по всьому світу. Починаючи з 2020 року, ситуація для багатьох стала ще складнішою через підвищення облікових ставок. Особливо постраждали ті, хто мав іпотеку з плаваючою ставкою. Їхні щомісячні платежі різко зросли, часто роблячи виплати непосильними. А от уряди різних країн, звісно, склавши руки, не сидять і намагаються вирішити цю проблему, хоча підходи різні. До США, наприклад, адміністрація президента Байдена запропонувала цілий комплекс заходів. Вони хочуть змінити правила зонування, які часто заважають будівництву доступного житла. Також пропонується розширити варіанти фінансування житла і пропонуються пусті офісні будівлі перетворювати у житловий фонд. Це цікава ідея, особливо враховуючи, що після пандемії ринок офісної нерухомості справді трансформувався. Камала Гарріс пішла ще далі. Вона обіцяє збільшити кількість будинків на 3 мільйони до кінця свого першого терміну, якщо її оберуть. Це дуже амбітна мета. Гарріс також пропонує надавати першим покупцям житла допомогу в розмірі 25 тисяч доларів. Погодьтеся, така сума справді є хорошою допомогою для того, аби почати іпотечну програму. Хоча, знов-таки, якщо не вирішувати корінних проблем, то доступні ще гроші будуть збільшувати начебто попит на житло. А це, в свою чергу, пропозицію ніяк може не збільшити через ті причини, про які ми говорили. Що, в свою чергу, знов-таки може збільшити ціну на житло в найближчим часом, і ці 25 тисяч, по суті, їх вплив нівелюється. Республіканці, в свою чергу, кажуть про
потребу зменшити регулювання. Вони вважають, що дороге житло саме через те, що останнім часом прийняли занадто багато регуляторних актів, які стосуються ринку нерухомості. За їхніми підрахунками, регуляторка додає десь 30% вартості житла. Вони також пропонують відкрити частину федеральних земель для масового будівництва житла. У Німеччині підхід дещо інший. Там більше уваги приділяють соціальному аспекту житлового питання. Наприклад, в Україні діє мораторій на зростання цін на оренду до 2029 року. Це важливо, адже більшість німців живе саме в орендованому житлі. Крім того, в Німеччині багато соціального житла. Проблема в тому, що це заморожує капітали і б'є по самому ринку нерухомості. І завтра з цим будуть проблеми. Але там далі навіть пішли. В Берліні взагалі голосують за те, аби забрати власність у великих компаній, які надають оренду. Люди вважають, що ці компанії занадто сильно підвищують ціну на оренду житла. Тож міська влада має взяти порядочок в свої руки. І, звісно, такі ідеї викликають багато суперечок, а також і багато наслідкових проблем. Звісно, це показує, наскільки тема житла гаряча, дискусійна і актуальна в суспільстві. У Барселоні влада пішла ще далі у спробах зробити житло більш доступним для місцевих жителів. Там вирішили заборонити короткострокову оренду житла для туристів через платформи на кшталт Airbnb до кінця 2028 року. Мер міста вважає, що це допоможе звільнити близько 10 тисяч квартир для довгострокової оренди місцевим жителям. Звісно, власники такого житла не в захваті і погрожують судовими позовами. В Україні також намагаються вирішити житлову проблему. Тут діє державна програма «ЄОселя», яка дозволяє взяти іпотеку під дуже низький відсоток – 3 або 7% річних, залежно від категорії позичальника. Це значно нижче, ніж звичайні банківські ставки, які можуть сягати 15-25%. Програма особливо важлива для військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та інших пільгових категорій громадян. Але і ця програма, звісно, зіштовхується з проблемами. Перший внесок має бути 20% від житла, і це доволі суттєво для багатьох громадян. Тому уряд вирішив знизити цей внесок до 10% для молоді до 25 років. Також є проблеми з програмою для безпосередньо тих, хто служить на фронті. У Великій Британії новий уряд лейбористів пропонує реформувати ринок оренди, зокрема заборонити так звані виселення без вини, коли орендодавець може виселити людину без пояснення причин. Також хочуть запровадити стандарти якості житла і для приватного сектору оренди. Як бачимо, тактика дуже різниця. Десь намагаються вплинути на саму ціну житла, намагаючись збільшити кількість будинків, десь намагаються регулювати саму оренду і ціну. До речі, все ж таки бачимо, що Америка тут якісно відрізняється від Європи, бо навіть дискусія між республіканцями і демократами мають якісний характер. Демократи хочуть збільшити кількість житла, зробити його доступнішим, доступнішими кредитами. Республіканці хочуть зменшити регуляторну базу і дозволити забудовникам мати кращі можливості на ринку. Це хороша дискусія, насправді. Десь там істина буде знайдена. То в Європі, як завжди, все, по суті, беруть існуючий житловий фонд, його ділять, регулюють, розповсюджують, роздають, а по факту це знову-таки стратегічно буде сильно бити по розвитку галузі будівельної. Але, звісно, не всюди в Європі так діють, і, в принципі, економічна логіка буде мати і тут силу. А загалом людство наразі ще доволі далеко від вирішення даної проблеми. Ще раз, хочуть або зарегулювати ціну існуючих квадратних метрів оренди, або їх взагалі купівлі, або ж намагаються стимулювати кількість нових будинків, їх будівництво. Але ми бачимо, що і ті кроки зіштовхувалися з проблемами. Тобто, згадаємо 2000-ні роки, начебто було багато доступного капіталу, щоб взяти будинки, будинки будувалися, але все це призвело до фінансової кризи. Чому? Тому що не були враховані фундаментальні економічні фактори. Сьогодні ми ризикуємо повторити ті ж помилки. Більшість запропонованих рішень – це спроби швидко залатати дірки, не замислюючись про довгострокові наслідки. Наприклад, дерегуляція будівництва може призвести до того, що забудовники, щоб зекономити, будуть нехтувати якістю. І в результаті на ринку з'явиться багато дешевого, але некомфортного житла. Штучне стримування цін на оренду може відлякати інвесторів і призвести до дефіциту житла. А надмірне стимулювання будівництва може створити нову економічну бульбашку. Тобто думати треба більше фундаментально, які соціальні зміни, глобальні зміни впливають взагалі на ринок житла і як підлаштовувати взагалі економічну систему під ті тенденції, які існують з суспільством нині. Власне, ось, наприклад, декілька таких речей, які можуть, в принципі, збалансувати ситуацію
на ринку нерухомості. Регіональна політика розвитку, надмірна концентрація населення у великих містах створює дисбаланс на ринку житла. Необхідно розробити стратегії, які б стимулювали розвиток менших міст та сільської місцевості. Це може включати створення нових робочих місць, покращення інфраструктури та підвищення якості життя у регіонах. Такий підхід допоміг би розподілити попит на житло більш рівномірно по країні. Міграційна політика. Важливо не лише контролювати міграційні потоки, але й спрямовувати їх. Можна зробити програми, які б заохочували мігрантів селитися не тільки у великих містах, а й в інших регіонах країн, де є потреба в робочій силі. Ефективне використання наявного житлового фонду, заохочувати якесь корпоративне спільне житло для людей, які живуть там окремо, або робити реконструкцію застарілого житла. Наприклад, можна говорити про податкові пільги тим молодим сім'ям, які хочуть лишитися жити з літніми людьми, або ж давати якісь додаткові можливості тим людям, які хочуть купити не новий будинок, а відремонтувати і зробити кращим старий. Також можна змінювати ставлення людей до житла як до фінансового активу. Це буде завжди, нікуди ми з цього не дінемося, але, в принципі, в Україні треба більше розвивати фінансових інструментів, якісних, не менш цікавих, ніж сама нерухомість, і тоді, в принципі, тиск може на нерухомість на певний час зменшитись. Збалансована монетарна політика, низькі відсоткові ставки хоч і роблять іпотеку доступнішою, але також можуть призводити до надмірного зростання цін на нерухомість. Центральні банки повинні враховувати вплив цієї політики на ринок житла при прийнятті рішень. Можна, наприклад, зробити диференційовані ставки щодо іпотечних кредитів або взагалі навіть податків на домогосподарство у випадку, якщо вони купляють перше житло. От, зробити там і відсоток менше, і безпосереднього оподаткування менше. Ті, хто і безпосереднього оподаткування трошки послаблювати. А от це стандартне оподаткування тримати для людей, які хочуть купити ще житло. Нехай платять податки і все. І головне тут допомогти людям первинне житло купити. І, в принципі, це буде впливати на ринок позитивно, адже вони будуть уходити з ринку орендного житла. Тим самим там пропозиція буде трохи більше, а тому і ціни будуть в кращу сторону рухатися, зручнішу сторону для громадян. От. І вони, в принципі, будуть мати і своє житло, і в якійсь мірі це питання буде вирішуватися. Загалом, наприклад, у Камали Гарріс є цікава пропозиція, це правда, ми її підмітили, що вона хоче забудовникам, які будуть будувати житло перше для домогосподарств, так, вони будуть взагалі мати мінімум податків. Не тільки домогосподарства мають менше податків при купівлі першої нерухомості, але і забудовники будуть ті, які працюють виключно з будинками першої нерухомості, і вони будуть мати менше податків. Це теж варіант цікавий, треба дивитися, як воно буде працювати. І Америка часто пропонує не тільки крінжові рішення, але і в основному велика кількість хороших, яких ми знаємо, пішли з Сполучених Штатів. Сімейно-орієнтована житлова політика. Важливим аспектом вирішення житлової кризи є створення сприятливих умов для сімей з дітьми. Це може включати розробку спеціальних програм підтримки, які надають пріоритет та кращі можливості для придбання житла саме таким сім'ям. Наприклад, можна запровадити систему пільгових іпотечних кредитів та субсидії на початковий внесок для молодих людей, які купують своє перше житло. Ну, і, звісно, треба так чи інакше направлятися в будівництво сімейно-орієнтованого житла з майданчиками дитячими, таке інше. Тут це зрозуміло чому. Тобто ми маємо думати не тільки про житло, але й про потенційну демографію. Загалом, як висновок, вирішення житлового питання – це марафон, а не спринт. Власне, короткострокові заходи і результати, на них фокусовуватися не можна. Треба весь мікс причин і довгострокових наслідків враховувати і будувати певну політику, яка справді буде вирішувати проблему, а не створювати нові. По суті, ми говоримо про комплексний підхід, який включає соціальні, економічні, демографічні фактори, взагалі стиль життя людей і таке інше. Треба думати, яким чином існуючі ресурси використовувати в правильному напрямку. В принципі, економіка і є наука, яка досліджує, як би нам обмежені ресурси використати максимально ефективно. Ну і, звісно, головною метою має бути не кількість будинків, а доступність житла для громадян, для нації. Власне, ось така була цікава, нам здається, історія, цікаве дослідження. Сподіваємося, що ми змогли донести проблематику, певні напрямки рішень. І взагалі ми, і українці, зокрема, і цивілізований світ знайдуть ті інструменти, які допоможуть вирішити цю надзвичайно важливу проблему. До зустрічі!